13 лютого чинний чемпіон України з хокею клуб «Кременчук» продовжив свою переможну серію УХЛ. У 34-му турі «Кременчук» виграв в гостях у херсонського «Дніпра» 3-2. Містяни перемогли завдяки вдалому другому періоду, в якому вони закинули всі три шайби. Тож кременчужани після 33 ігор мають 54 очка та займають другу сходинку у турнірній таблиці, поступаючись лише двома пунктами Донбасу. Підопічні Олександра Савицького знову оновили рекорд цього чемпіонату, набираючи залікові бали вже у 17-му поєдинку поспіль. Наступну гру хокеїсти з Кременчука зіграють в середу, 17 лютого, теж у гостях проти Маріуполя.